Thank you, ma'am. Hello. Hello. Помнишь? Ничего. Hello. А де Хуанито? Хуанито? А, тут вони двоє. Він без цього, без ошейника. Ну, а вон Хуанито. Хуанито. Ну, покажи маляк. Малявка. Ну, покажи мику. Покажи мику, хорошо. Брися. Я потримаю кришку. Дивись, щоб не скокнуло, бо буде... Блін, треба було двері закрити на вулицю. Мишка. Хороша. Мишка. Ти хороший. Мишка. Дивись, щоб не поскокило мене. Мишка. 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 Хорошо. Ти хороший. Ты такой мисс хороший. Мишка. Мишечка. А зачем мишки взялась такими великими? Куда? Она тут че у нас? Пиши. Щоб вона не стрибнула. Миска, поки що. Миска, миска, миска. Таке ж бізда. Біда, біда, біда. Хоче до мами? Не хоче до мами. Куда зібрались? Мишки. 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 Ти хто, хлопчик чи дівчинка? А я не знаю. Ти дівчинка. Хлопчик. А ти хлопчик. Хороший ти хлопчик. Дві дівчинки. Дівчинки, дівчинки, дівчинки. Дівчинки, дівчинки. Красиві дівчинки. Дівчинки красиві. Куда? Доходиш. Мамаша. Куди? Де мамаша? Куди ходите? Куди ходите? Куди ходите? Куди ходите? Де ходите? Давай, ти переміщай. О, це буде звати Оксана. Це буде звати Оксана. Олег. Оцю мишку буде звати Оксана. Добре. Ти хороший. Не буде тобі кіроза. Та я хочу її гладити. Хочу гладити мишок.